Вітаю вас в ефірі новини. Тернопільщина, як і сусідня Чернівецька область, ліквідовує наслідки негоди. 5 червня о 17-й годині сильні дощі та град у 15 населених пунктах Борщівського, у двох Заліщицького і у трьох Монастириського районів пошкодили покрівлі 155 житлових будинків та 4 будівель соцкультпобуту. Крім того, град побив вікна у 170 оселях. Вода розмила понад 25 кілометрів доріг місцевого значення. Градом та протоками води пошкоджено понад 500 гектарів присадибних ділянок і майже 4 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь підприємств районів. Без зв'язку та електрики залишилось 18 населених пунктів області. Природна стихія, дощ, град і вітер утворили коридор шириною близько 5 кілометрів. І хоч синоптики оголосили про штормове попередження, проте протидіяти опадам було неможливо. Стихія пронеслася майже 2 десятками населених пунктів. Найбільше постраждали Худіївці Борщівського району. Там випав град діаметром 7-8 сантиметрів. Побиті дахи, автомобілі, замулені городи. Одна сім'я була в Худіївцях тимчасово відселена, тому що посередині будинку почав бити джерело, піднялися ґрунтові води, приступили до роботи управління меліорації по водовідведенню. Ну, в межах села відселили до родичів, і зараз буде розглядатися питання ремонту, буде засідання позачергової районної ради для того, щоб надання матеріальної допомоги. Того ж вечора, 5 червня, екстрене засідання скликала районна влада. Підрозділи МНС, бригади Обленерго та комунальні служби приступили до ліквідації наслідків негоди. Наступного дня, 6 червня, у постраждалі райони виїхали представники обласної влади. На місцях створили робочі групи. Сьогодні зранку наступний хід подій обговорювали на позачерговому засіданні комісії з питань техногенної безпеки. З матеріального резерву області на погашення наслідків стихії виділили шифер, цвяхи, пальномастильні матеріали. Запасами із власних резервів поділились влада Теребовлянського і Чортківського районів. На вчора на 20:00 електропостачання повністю відновлене у всіх населених пунктах Борщівського району. Зараз працюють бригади райавтодору, проводяться ремонтні роботи, тому що 13 кілометрів – це таких майже гірських доріг, їх треба не були не повністю зруйновані. Вчора ми об'їжджали з першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Йосифовичем Головачем майже всі населені пункти, то такі промиви до півметра і більше були на дорогах, що такі наші іномарки не могли проїхати, тільки така більш потужна техніка могла. Василь Майка запевняє, мешканці постраждалих районів отримують вчасно хліб і медикаменти, вони забезпечені медичним наглядом, фахівці обстежили стан води у криницях, робочі групи документують збитки. Ухвалення законопроекту про засади державної мовної політики у першому читанні сподобалось далеко не всім українцям. Проте отримало похвалу голови Державної думи Росії Сергія Наришкіна. На його думку, це дасть новий імпульс розвитку російсько-українських відносин і сприятиме швидшим інтеграційним процесам, повідомляє «Укрінформ». Натомість чимало українців переконані, законопроект, який вже затвердили у першому читанні, призведе до фактично запровадження російської мови як другої державної та знищення української мови. Питання державної мовної політики в Україні у вівторок, 5 червня, зібрало під стінами Верховної Ради тисячі прихильників та противників мовного законопроекту депутатів-регіоналів Вадима Колесніченка та Сергія Ківалова про засади державної мовної політики. І хоча у першому читанні законопроект прийняли, за це проголосувала більшість народних обранців, мітингувальники, серед яких були і представники Тернопільщини, відстоювали свої переконання до кінця. Єдину державну мову українці з різних областей під стінами Верховної Ради відстоювали пліч-опліч, навіть попри сльозогінний газ, який проти них застосували силовики. Їх опоненти мали власну думку, гасла та плакати. Проте табір прихильників провладної партії під час мітингу обороняли міліціонери. Серед прихильників опозиції не можна не помітити таблички з написом «Тернопільська область». Підтримати мову, якою розмовляє більшість мешканців Тернопільщини, до Києва приїхали прості громадяни та депутати від різних політичних партій. Тернопільщина гідно захищає, але ми можемо бачити, що ми толерантними способами ведемо свою боротьбу. Влада сьогодні не почула людей, вона відгородилася людей.
металевим бар'єром відгородили з міліцією, пустила на людей сльозогінний газ. І тому сьогодні нам всім потрібно зробити урок з цього і зробити все для того, об'єднатися, щоб вигнати цих всіх депутатів з Верховної Ради, розігнати цю Верховну Раду для того, щоб обрати тих депутатів, які будуть захищати, шанувати рідну мову, які відмінять всі антинародні, антиконституційні закони, які прийняла ця Верховна Рада. Якщо подивитися різницю між ними і нами, тими, хто з голубими прапорами стоїть, то там є кілька десятків людей. Їх охороняє близько 400, а може 500 беркутівців. І знаєте, є прикро, коли нам, громадянам України, не дають можливості висловити свою позицію під стінами Верховної Ради. Ці події – це є поштовх, звичайно, поштовх до боротьби. Прикро, що саме напередодні Євро, прикро, що на 21-му році незалежності це відбувається. Але я переконаний, що саме через українську віру, через українську мову нація збережеться. Поки мешканці Тернопільщини захищали рідну мову під стінами Верховної Ради, народні обранці, вихідці з нашої області, відстоювали її у стінах парламенту. На мітингу біля Верховної Ради України заступник керівника фракції партії регіонів Михайло Чечетов заявив, що фашизм в Україні не пройде. Так, ця людина, яка керує голосуваннями у Верховній Раді України, фактично демонструє своє відношення до прав українців захищати рідну мову в українській державі. Тому перше, що ми не повинні мати ілюзії стосовно реального курсу сьогоднішньої влади, в тому числі до питання української мови. Ця частина проросійськи зорієнтованих депутатів, які керуються з Москви, провели неконституційний закон. Власне, бо він не відповідає Конституції, але можливість для них внести зміни в Конституцію, в майбутній Верховній Раді мати 300 голосів, які б дозволили змінити цю норму. Попри це, для захисників української мови, єдиної державної в Україні, ще не все втрачено, стверджує народний депутат України Ярослав Джоджик. Адже попереду підготовка до другого читання. Ми зобов'язані підготувати велику масу поправок, яка в тому числі буде демонструвати, наскільки згубне такий розвиток подій для мови, для української держави як такої. І під час другого читання уже не допустити, в тому числі в силовий спосіб, прийняття цього ганебного законопроекту. Продовжуємо випуск. Рух транспорту на вулиці Руській у Тернополі відновили. Аби ліквідувати провалля, яке утворилось на її перетині з бульваром Тараса Шевченка біля центрального універмагу міста, комунальникам знадобилось 2 доби. Працювали, кажуть, і вдень, і вночі. Якість роботи гарантують. Весь цей час потік автомобілів регулювали кілька патрулів Державтоінспекції. Автомобілі, автобуси та тролейбуси об'їжджали центр міста іншими вулицями. Про провалля біля центрального універмагу Тернополя тепер нагадує лише свіжо постелений асфальт. Скільки коштували роботи, чиновники ще не підрахували. Та комунальники запевняють – зробили совісно та надійно. Причиною даного і провалля стало несправність каналізаційної мережі, але дану і ситуацію і виправлено, і влаштовано і нові труби, і роботи по відновленню дорожнього покриття. Дане і покриття і буде надійним. Однією з найнебезпечніших частин Тернополя є вулиця Руська. Лише за останні кілька років асфальт на ній у різних місцях провалювався 4 рази. Проте передбачити, чи станеться це знову і де, неможливо. Каналізаційна, водопровідна та стічна системи міста дуже старі і розташовані глибоко. Ми не знаємо і технічного стану даних мереж, оскільки вони прокладені на дуже великих глибинах. Від 5 метрів і глибше. Будемо надіятися, що більше таких випадків не буде. Надіятися – це одне, а що робити? Десь щось простежуєте, моніторите? Так, і проводиться обстеження мереж. Рух автотранспорту на вулиці Руській відновили одразу по закінченні ремонту. В середу, 6 червня. Друге життя отримає вже цього літа фонтан на бульварі Тараса Шевченка у центрі Тернополя. Сьогодні комунальники почали готувати його до реконструкції. Поки, кажуть, зводної споруди демонтують старі парапети. Вони закріплені недостатньо добре, тому можуть бути небезпечними для людей. Сама ж реконструкція почнеться у другій половині червня. Оновлений фонтан матиме форму квітки терену, буде підсвічуватись та працюватиме у режимі замкнутого циклу. На це знадобиться понад
2 мільйони гривень. У такому вигляді Тернопільський водограй має запрацювати вже до Дня міста, тобто до 28 серпня. Те, що звіт у податкову в Україні можна подати через інтернет, не новина. Однією з перешкод, аби це стало масовим явищем, було те, що за електронні ключі треба було платити. Тепер це безкоштовно і подбали про це самі податківці. В інформаційно-довідковому департаменті Державної податкової служби України 30 травня почав роботу акредитований центр сертифікації ключів. Підрозділ центру вже є і в Тернополі. Відтак, кожен охочий підприємець чи підприємство в Тернопільській області тепер може отримати електронний ключ безкоштовно. Те, що відправляти звітність електронним шляхом значно зручніше, ніж йти з паперами у податкову, годі й доводити. Як безоплатно отримати електронний ключ і які документи для цього треба, можна докладно прочитати на сайті Центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту ДПС. Там же є зразки заповнення. Отримати електронний цифровий сертифікат безкоштовно може як юридична особа, так і підприємець фізична особа. Етапів кілька, але якщо прийти з необхідними документами у податкову, то процедура не складна. Це укласти договір, зареєструватись, згенерувати ключову пару і отримати посилений сертифікат відкритого ключа. Всі ці операції займуть не більше 25 хвилин. Перевагами даного сервісу є швидкість та якість. Унікальні криптографічні модулі українського виробництва пройшли всі державні експертизи та забезпечують надійний захист інформації. У секторі реєстрації користувачів електронними ключами при ДПС у Тернопільській області передбачають, що насамперед їх клієнтами будуть новостворені організації, а також приватні підприємці, які подають звітність щокварталу. Від 30 травня за отриманням електронного ключа у Тернополі вже звернувся один приватний підприємець. Чимало охочих телефонують за інформацією про електронні ключі. Для отримання посиленого сертифікату ключа електронно-цифрового підпису звертайтесь до нас за адресою. Місто Тернопіль, вулиця Білецька, 1, ліве крило, перший поверх, 122 кабінет, телефон 23 53 61. З детальною інформацією, а також бланками заяв ви можете ознайомитись на сайті акредитованого центру сертифікації ключів csk.idd.gov.ua. Зовнішнє незалежне оцінювання 2012 добігає кінця. Сьогодні випускники і усі охочі пройшли останнє у цьому році тестування з біології. Тим часом Український центр оцінювання якості освіти розпочав оголошувати на персональних сторінках учасників тестування результати оцінювання. Вже відомо, як абітурієнти склали тести з хімії, російської мови та географії. Сьогодні стануть відомі результати з математики та всесвітньої історії. Сьогодні в абітурієнтів останнє тестування з біології. Аби перевірити свої знання з цього предмету, учасники тестування впродовж 2 годин давали відповіді на 60 запитань. За правильне виконання всіх завдань тесту з біології можна отримати максимальну кількість балів – 86. Однією з новацій цьогорічного тестування стало включення до списку дисциплін всесвітньої історії. Цілком можливо, кажуть фахівці, що наступного року перелік дисциплін доповнять. Ще однією новацією стала наявність у пунктах металошукачів. Я не мала ніяких там заховано телефонів, ніяких предметів, ще тоді інформації, взагалі нічого. Тому з цим не було проблем, але от казали, що будуть провіряти, і дійсно так і було. Приходили, перевіряли, це насправді так. Було. Ніяких труднощів не виникало, але вдалося здати тести лише за рахунок своїх знань, більше ніякими способами. Я здавала історію України та українську мову літературу, здаю ще біологію і здаю гарно, результату вже ще немає, але надіюсь, результати будуть гарні. Мінімум на тестуванні потрібно набрати 124 бали з непрофільного предмету і 140 з профільного, з максимальних 200. До участі в конкурсі можуть допускати тих, хто набрав з непрофільного тесту менше 124 балів, за умови, якщо з профільного предмету у них мінімум 170. Як учасники, так і організатори тестування кажуть, ЗНО-2012 – одне з найбільш організованих. Діти стали більш дисциплінованішими, чим раніше були, більш впевненими в своїх силах. І так, мені здається, із тих матеріалів, які ми маємо, що це позитивно впливає на абітурієнтів. Цей рік, мені здається, було найбільш організовано як з боку організаторів відповідальних і уповноважених, так і з боку абітурієнтів.
організовано з'являлись, слухали, виконували, не поспішали. Видно, що цьогоріч вони добре готувалися до проведення ЗНО, тому що майже вся аудиторія залишалася до запечатування конверту. Додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг прийти на зовнішнє незалежне оцінювання, триватиме з 18 до 23 червня. Оголошення результатів триватиме з 30 травня і до 1 липня. У випадку незгоди з отриманим результатом апеляційну заяву абітурієнт може надіслати поштою на адресу Українського центру оцінювання якості освіти впродовж 3 днів з моменту офіційного оприлюднення тестів на персональних сторінках. Апеляційні заяви від учасників тестування, яких не задовольнили отримані результати, розглядають з 31 травня до 12 липня. У Тернополі на час Євро-2012 буде своя фан-зона. Місце загального відпочинку та перегляду матчів футбольного Євро-чемпіонату облаштували на оновленому центральному стадіоні міста. Для охочих дивитись матчі Євро-2012, відчуваючи атмосферу футбольного свята, окрім головного табла, арени працюватиме іще 2 великі екрани з високоякісним відтворенням відео. Одночасно слідкувати за перипетіями чемпіонату на центральному стадіоні Тернополя зможе близько 10 тисяч людей. ТВ4 – головний медіапартнер фан-зони. Фан-зону для перегляду матчів Євро-2012 на центральному стадіоні Тернополя урочисто відкриють, власне, у день відкриття самого турніру – у п'ятницю 8 червня. Поєдинки Єврочемпіонату транслюватимуть на новому табло стадіону та ще 2 екранах розміром у 25 квадратних метрів кожне. Екрани здатні на відеопоказ навіть у дощ та при температурі у мінус 40 градусів. Також на центральному стадіоні буде працювати концертна сцена. В 3-й годині почнеться відкриття, з 5 до 6 години буде грати танок на Майдані Конго. Буде грандіозний концерт, відкриття, чекаємо багато глядачів на перший день і трансляція 2 матчів. Офіційне відкриття також будемо показувати. Фан-зона на Тернопільському центральному стадіоні на час Єврочемпіонату транслюватиме фактично усі поєдинки. Крім того, до 16 червня з початком за 1,5-2 години і до початку матчів гостей розважатимуть виступи кращих тернопільських гуртів. 16 числа починаються матчі по 2 в день в 1 годину. Будемо вибирати той, який буде цікавіше. Напевно, на офіційному сайті нашого стадіону TUA, який ми потім подаруємо стадіону, зробимо опитування, і більшість глядачів будуть голосувати, який матч показувати, який будемо транслювати. Абонемент у фан-зону на увесь чемпіонат коштує 300 гривень. На окремі дні ціна квитка – 20 гривень у VIP-зону, тобто центральну трибуну, звідки добре видно і табло, і один із екранів, та по 10 гривень на решту секторів. За порядком на стадіоні стежитиме міліція та 20 стюардів, які пройшли спецпідготовку. VIP-зону також обслуговуватимуть офіціанти, які приноситимуть охочим соки, води, фастфудівську їжу і пиво у пластикових бокалах. Проносити скляні пляшки та металеві банки на стадіон не дозволятимуть. Перед стадіоном також працюватиме торгова частина фан-зони, де в 11 наметах продаватимуть напої і їжу. Квитки у фан-зону продаються у точках торпреси та в касах центрального стадіону Тернополя. Кожен квиток передбачає одноденне відвідування стадіону на будь-який зручний день Євро-2012. А 25-26 серпня Тернопільський Став прийматиме чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Торік у серпні в Тернополі вже проводили чемпіонат Європи з водно-моторного спорту, в якому взяли участь понад 60 команд із 8 країн світу. Відтак, Плесо озера особливих запитань не викликає. А от набережна Ставу потребує реконструкції, до неї вже приступили. У районі Острівця Кохання в парку імені Шевченка набережна Тернопільського Ставу перекрита огорожею будівельного майданчика. Всередині кипить робота. На відеокамеру ніхто з працівників не реагує. Як вдалося побачити над огорожею сьогодні вранці, там поновлювали укріплення, аби вода не розмивала берег. Укріпляли опори моста. На Острівці куток втрамбовував, вже, очевидно, покладене нове покриття. Це роблять так звану другу чергу реконструкції набережної, тобто ділянку від Острівця Кохання до дитячого майданчика. Сама друга черга – це понад 5 мільйонів гривень, яка включає в себе повністю реконструкцію Острівка Кохання, ремонт і будівництво мостиків, які йде до Острівка Кохання і сусіднього з ним маленького цього моста, викладання повністю нової набережної Бруківки, оскільки ця набережна робили ще в 60-х роках, 50 років до неї взагалі ніхто не брався,
і будівництво причалів, сліпів, місць для паркування яхт, катерів тут же ж вздовж набережної. Передбачений півстоліття тому асфальт набережної Тернопільського ставу від острівця Кохання до дитячого майданчика повністю замінять на бруківку. А загалом реконструкцію набережної поділили на три черги. Перша – від пивзаводу до острівця Кохання, друга – від острівця Кохання до дитячого майданчика, третя – від дитячого майданчика до центрального причалу. Проектно-кошторисна документація на дві перші черги реконструкції, які обійдуться у 10 мільйонів гривень, вже є, каже міська влада. Як і виділ перші 800 тисяч гривень. Перша черга зроблена в протилежну сторону до пивзаводу Опілля. Ми зараз навіть не спішимо проводити роботу, оскільки це менша зона, яка відвідується сьогодні тернополянами гостями. Тому почали з другої черги, паралельно замовлений проект третьої черги, яка йде вже від дитячого майданчика. І вся площа навколо центрального причалу, включно з цими схилами, які йдуть, де планується зробити місця для сидіння. Але поки що ми говоримо про те, що роботи розпочалися з другої черги. Для нас більш важливіше завершити до серпня місце роботи по другій черзі, бо саме там будуть споруджені місця для паркування катерів, яхти і все інше. Із скарбниці українського роду виставка під такою назвою розпочалась у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Протягом місяця експонуватимуться ляльки-мотанки ручної роботи у вишитих костюмах різних регіонів України. Автор виставки – майстер народної творчості Людмила Павлова. Більше двох років майстер народної творчості Людмила Павлова займається створенням ляльок-мотанок в традиційних українських костюмах. Своїми роботами майстриня намагається передати колорит кожного регіону країни. На ляльку Людмила Павлова витрачає близько місяця часу. Необхідно вивчити особливості стилю, визначитись з образом, вишити вручну костюми, обіткати його бісером. На виставці була також представлена лялька з нашого регіону – борщівська весільна, основою для якої став орнамент борщівської сорочки. Так, як на весілля вбиралася, і тут використана повністю ця плахта ткана, домоткана справжня, і перев'язувалася хустинами. Це так само ці шерстяні хустини, справжні, такі, як було. Ця, іменно конкретна ця лялька минулого року в Києві на виставці «Модна лялька». Була номінація «Традиції предків», і вона отримала перше місце. І в нагороду за це її нагородили поїздкою в Прагу. Перед створенням ляльки майстриня вивчає літературу. Проте найбільше любить на етнічних фестивалях спостерігати за людьми, їх манерою пов'язувати хустки та орнаментами на одязі. На Західній Україні була традиційною своя лялька «Магодза» – текстильна лялька з очима. Проте Людмила Павлова обрала ляльку-мотанку без обличчя, аби кожен міг домислити і побачити в них себе. Такі ляльки, на її думку, дуже добре розвивають уяву у дітей. А ви уявіть свою бабцю, свою прабабцю, як вона була молода, що вона вбиралася, як вона вийшла заміж, які вона носила, скільки там було спідниці, виявляється, там було по три спідниці широкі. Це дуже цікаво. Сил та часу, як каже майстриня, створити український стрій людських розмірів їй уже не вистачить. Але закінчити так звану карту етнічних регіонів України буде намагатись. На виставці представлені українські костюми Полісся, Карпат, Волині, Західного та Східного Поділля, Полтавщини, Слобожанщини та Півдня України. Ми тут відобразили ландшафт тих регіонів, звідки походять ці ляльки, тобто ті костюми вишиті. Ми хотіли зробити спочатку цілий контур України. Але враховуючи те, що ще поки що недостатня кількість тих ляльок і вона вивчає даний матеріал, то я думаю, що цей проект не вмре. Ми все ж таки зробимо цю мою ідею, створимо контури України. Виставка із скарбниці українського народу в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї триватиме до кінця червня, тому усі охочі зможуть познайомитись з роботами майстрині. Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на 8 червня. Залишайтеся з ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого.